Мої дорогі, мої любі, мої креативні, мої неповторні, мої найкращі у світі спудеї, викладачі, співробітники. Я щиросердечно вітаю вас всіх світлим Воскресінням Христовим. І нехай Господь Бог обереже життя і накриє своєю благодаттю наших воїнів, які зараз захищають нас з вами. Нехай Господь Бог очистить нашу святу українську землю від різної скверни і від ворогів наших навіки вічні. І нехай наша Україна буде прекрасною, мирною, динамічною, квітучою державою. А наша Альма-Матер нехай і надалі сіє добре, мудре, вічне. І нехай надалі формує свідомих українських патріотів. Щастя нам всім, здоров'я нам всім, везіння нам всім, Божого благословення нам всім, миру і перемоги. Христос воскрес! Воскресла Україна!